Аперкот, хук, крос та нокаут – всі ці навички професійного боксу готові демонструвати учасники турніру. Усі як один переймаються за вдалий крок напроти суперника та чекають твердого слова від наставників. І нарешті перший бій починається. Треба лише встигати за рухами супротивника та словами рефері. Ці змагання – перший етап підготовки до міського турніру з боксу. А вже після чемпіонату кращі боксери міста братимуть участь в обласних змаганнях. А за їх підсумками переможці обов'язково представлятимуть Кривий Ріг на всеукраїнському рівні, впевнені наставники. Це наші юніори, наші юнаки, це надія спортивного кривбасу. З молоді, з тих юнаків, з тих юніорів ми маємо надію, що будуть і спортсмени високого класу. Ну, саме головне, що ці діти, вони відібрані від вулиці, вони займаються спортом, а спорт – це дисципліна, це і навчання, це, як кажуть, путівка в життя. Один з учасників чемпіонату – Денис. Йому 12 років. Та боксом хлопець займається вже більшу половину свого життя. Говорить, такий вид спорту – справа сильних духом і тілом людей. Желание просто появилось стать чемпионом мира, вот выхожу. Какое-то ощущение внутри, я не знаю, что это такое. Начинаю дышать часто. Кумир есть, Усик. А чего? Не знаю, но он хорошо боксирует. Чемпіонат з боксу завжди збирає чималу аудиторію, особливо у стартовий день змагань. Один із суддів цього чемпіонату розповідає, що бої протягом 3 днів обіцяють бути цікавими та непередбачуваними. Тому запрошую усіх любителів цього спорту приєднатися до захопливого видовища. Представлені всі боксерські клуби нашого міста, ну і Дюша, відповідно. Сегодня у нас предварительные бои, завтра полуфинальные бои и послезавтра финальные бои в час дня. Вот. Нас ожидают очень захватывающие поединки, так что всех желающих просим, вход бесплатный. Пожалуйста, приходите, поддерживайте бойцов. Тож, якщо ви ще не бачили криворізького боксу, то вам у спеціалізований клуб КБ-75. Там атмосфера сильних духом людей та жага до перемоги не дасть вам відвести погляд від захопливого бою. А учасникам хочеться побажати сили та успіхів у підкоренні нових спортивних вершин. Тетяна Корник, Максим Бовчалюк, Перший міський.